важко. Що викохали до 29 років, прийшли якийсь сволоч, не за що вбили. Значить, ми їдемо на місцеве кладовище, де були захоронені місцевими мешканцями цивільні особи під час окупації військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Дані особи піддавались катуванню і їх безпосередньо було вбито. От з лівої сторони 6 могил з рушниками. Всі ці люди цивільні і вони не були військовослужбовцями? Вони не були військовослужбовцями і не пов'язані з військовою службою взагалі. Їх катували. Я не розумію, навіщо це все робилося, але це не людське поводження. Ми побували у 3 селах на Чернігівщині, які були окуповані. В усіх 3 ми почули схожу історію різних, незнайомих між собою людей, яких об'єднали полон, катування і вбивства на їхніх очах мирних мешканців. У цьому селі окупанти схопили в різних домівках і розстріляли 6 чоловіків. Всі родичі були присутні в той момент, коли ми оглядали. Чесно вам, емоційний стан не можу передати, тому що було дуже складно. Батьки плакали, в жінки це був чоловік, в іншої жінки син, а в неї взагалі це був один-єдиний син, чоловіка немає. Він малесенький був, кучерявенький такий. Кажу, Богдан, коли женися? Ма, до 30 років, 30 женюся. І 27 лютого, 17 лютого йому було 29 років, а 27-го його розстріляли. Сім'я Вовків втратила одразу 2 чоловіків. Окупанти розстріляли сина Вікторії Богдана та чоловіка її сестри Олександра. Мої сини робив на Новій пошті, він ніде не був ніколи військовий. З Києва приїхали пересидіти. Ой, важко говорити. Кожен день важче і важче. Це Чернігівщина, селище Старий Биків. Тут окупанти були місяць, жили у людей по домівках. Але найжахливіше сталося в перший день, коли вони заходили сюди колоною. 27 лютого, як зірвали моста, то ми повибивали трохи шибки, то вони в дворі прибирали шибки, а тоді вже почали йти військами, поховалися в підвал. А тоді сиділи, наче вже так і тихенько було. Вони вийшли покурити. А ми сиділи всі в погребі, сиділи все напроти будинку, у нас погреб. Фірточка закрита була, вони вийшли покурити. Ми не бачили, як їх погукали, а тоді через трошки прийшов дачник наш. Там на сусід вони. І каже, де ваші хлопці? Ми кажемо, курять десь у дворі. Вони кажуть, ваших хлопців вже повели російські солдати. Родичі Богдана та Олександра взагалі не зрозуміли, чому російські військові забрали саме їх. Свідком цього став сусід. Він каже, окупанти шукали, хто з села стріляв по колоні. А он идет, этот чеченец военный, и он говорит, стой, стрелять буду. Он мне первый задал вопрос, кто мост взорвал? А я говорю, я думал, что это ваши ракеты летят и разбомбили. Так я испугался, так вот это прибежал, так вот вместе стоим. А он говорит, а где тот молодик, который стрелял у нас? А я говорю, який молодик? А он говорит, вы не прикидайтесь, потому что вы все знаете. Вы у нас засветились у дроне. А я говорю, а вы что, нас стрелять будете? Задаю встречные пытания. А он говорит, нет, если нас не будут стрелять, значит, мы никого не будем стрелять. А вы идите домой и дома сидите. Дошел он уже, тот, который меня допрашивал, дошел до тех хлопцев. И они стояли, я думаю, что они разойдутся. Только отходить. И они
вместе и хлопцы эти, и это самое, пошли туда, по улице. Не скрутили ничего, они шли, все нормально. Вот. Как люди. Вот как мы вот идем сейчас с вами. Вот я иду, и они шли. Вот Богданчик точно так же шел, как и я. Вот. И Саша. Они вдвох. По этой стороне, а по той стороне они все с автоматами шли. Матір Богдана та дружина Олександра кинулись рятувати чоловіків. Леся, Сашина жінка, сестра моя, побігли з Кириловичем зразу сюди до школи. Каже, тоді прийшли, каже, нема ніде нікого. Я сіла на велосипед і поїхала туди, на трасу. Вони там стояли, дуже багато танків, і їх стояло багато. А я говорю, ні, я сам у вас не відпущу. И уже тогда Вита Михайловна и Леся тогда говорит, я пойду с вами. Вот мы до сих пор дошли вот на этом месте. И это самое втроем, и Вита, и Леся, и я. Леся упала на колени, стала орать, плакать сильно. И это все. Они говорят, вы забираете свою женщину и ведите ее туда вот. Показали до памятника и успокаивайте. А я говорю, отпустите хлопцев, потому что она просит, она за свого мужа просит і за племянника. Вони сказали, не підходьте до нас. Я кажу, хлопці, відпустіть сина і зятя, вони ні в чому не винуваті. Вони допросимо, відпустимо. Ідіть, коло нас вам опасно стоять. Ми сіли там за пам'ятником і сиділи. Ми не бачили, де їх допрашують, куди їх повели. Очевидці не бачили, де були полонені через сутінки, але вони чули, як їх катували. Когда это самое шум сильный, шум, это самое крики, крики большие, и вот туда. Откуда? От из БТРа. С БТРа и вот в ту сторону. Они, видно, их повели уже. Вот из БТРа они высадили и их повели. Так они повели их туда, и крик, а потом выстрелы, и все. Потім ми почули постріли, і вони заметушилися, почали збиратися, але вже було темно на дворі. Це вже було десь 20 минут 7. Но ми нікуди не пішли шукати, ми прийшли додому. Ми думали, що то їх просто перестрілка якась була. А тоді вранці на другий день, 28 числа, прийшов наш дачник, і ми пішли з ним шукати. Я підійшла, а вони лежать там поосилювані. А тоді я там сиділа, коли йдуть два російських солдати. Я думала, вони мене стріляти будуть. Вони йшли передо мною, перезарядили автомат. Яку хлопці не вбивайте, я вам нічого поганого не зроблю. Це тут сина, кажу, мого застрелили. Ну вони до мене не обізвалися, вони прийшли, попалили очерет. І я тоді поїхала теж, бо я сама ж не потягну. Приїхала я додому. І тоді почалось дуже багато військ іти. І ми так не пішли забирати у цей день. І на другий день не пішли, бо вони дуже багато йшло військ. І перестрілки були. Тіла рідним вдалося забрати лише через 10 днів. Отак от вже 7 числа ми в 9 часов зібрали людей, в основному жінок. Зібрали жінок і пішли туди забирати їх. Вони нам дозволили забрати. Тільки сказали, білу простинь беріть, щоб виносили, щоб як ітимуть їхні танки, щоб бачили. Ми так і зробили. Змогли їх забрати і похоронити. Ми думали, що вже на цьому. Тоді 4 квітня приїхали, ексгумацію їм робили. І тоді ми дізналися, що вони не тільки постріляні, а вони ще там поздівалися, і ребра побиті, і ножових ран багато. За що не знаємо. Наші хлопці пострадали. Ні за що. Викопали дані тіла, почали оглядати. Перший – це Гладкий Богдан. Ми його дістали, почали оглядати. В нього була прострелена голова та ножове поранення в область серця. Велика рана дуже була. Потім Могильного Олександра розкопали. Він був закатований. Видно було сліди катування, тому що не
не вогнепальні поранення були, а були ножові поранення в область туловища та область шиї. Потім ми відкопали наступне тіло цивільної особи, почали оглядати його. У нього було і пульове поранення, і ножові поранення. Також у нього були вогнепальні поранення в область паха. У наступному тілі були вогнепальні поранення, як би вам сказати, в пах і в голову. Сама голова була, кості роздроблені. На одному із тіл ножове поранення зверху біля сонної артерії прямо до серця. І видно було, що навіть провертали того ножа, тому що дуже великий отвір був. 2 поранення було дуже глибокі, область сонячного сплетіння. Навіть коли при огляді оглядали, то видно було, що ото, що різали, ребра були перерізані. По даному факту розпочато кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України, частина 2. І на даний час проводяться всі необхідні слідчі дії. Повідомляю, що це були військові Збройних сил Російської Федерації, але конкретно, щоб могли надати якусь інформацію про конкретних осіб, то такого на даний час немає. Протягом місяця, поки російські військові стояли у селі, місцевим мешканцям було заборонено виходити зі своїх домівок. Окупанти також, як і всюди, пограбували село. Це теж воєнні злочини. Тут же вони вкрали і вивезли у полон в сусіднє село 24-річну місцеву вчительку. Заїжджаємо в село Новий Биків на Чернігівщині. Тут російські окупанти стояли більше місяця. Знаємо, що тут було декілька підвалів, де вони тримали місцевих мешканців в полоні. Найбільша катівня була облаштована тут, у підвалі кочегарки будинку культури в центрі села. Сюди окупанти привозили людей із різних навколишніх сіл. Нам вдалося відшукати 3 чоловіків, які вибрались живими із російського полону. А це сюди виводили розстрілювати. Питали тоді, готові, не готові. Оце ж останній раз цих 7 пленних. То вони тут лежали так в рядок, і вони між ними так стріляли, коротше. У Новому Бикові у російських військових був облаштований командний пункт. Вони базувались у місцевій лікарні, будинку культури та будівлі колишнього рекламного агентства. Зараз на місці їхнього перебування суцільне згарище – наслідки боїв під час нашого контрнаступу. Максима за 2 тижні полону тримали у 3 різних підвалах. Схопили його окупанти, коли вже півмісяця стояли у селі. Повз них хлопець проходив, коли пішов допомогти сусідському дідусю нагодувати худобу. Дід порався, я почув, що сюди приїхала якась грузова машина. І ми ж давай йти назад вже. Приїхали, то як командири якісь там буряти, узкоглази, вони, коротше, я їх не розумію. Він нас тут з дідом задержав, роздів до пояса, подивився татуїровки, дивилися, там синці на кулаках чи були, чи ні. Потім вони діда забрали в підвал, повели, а в мене він завів за забор, каже, розказує все, що знаєш, де стоять українські солдати. Так як вони вже тут у нас давно були в селі, то вони знали, де стоять українські солдати. Потім вони мене повели там біля больниці в двір, там їхній штаб був, начальство там все було. Вони клацати мій телефон почали, хотіли соцсеті скачати, чи я був наводчиком якимось чи ні. А потім ми вже йшли назад, я його просив, кажу, не саджайте в підвал, кажу, погано ж такого, нічого не зробив. Він каже, та вчора такі, як ви два ходили, мені кажеться, що це ти один з них. В общем, він сказав, що подержать нас сутки 2 і відпустять додому. Вони дали добро, ще русські солдати, виїхати усім із села. І вони так вирішили, хто залишився тут, а то як залишились ті, що як наводчики, щось такого. Привели мене сюди в підвал, і саме почався тоді обстріл, а після обстрілу вони як розлютилися, вони мене з дідом достали, повели в здання. Тоді вони почали допитувати, хто був записаний в тероборону, кому давали оружие, скільки автоматів було. І питати почали, у кого з людей тут є багато золота, грошей. Такі, глупі питання задавали. Питали, може, знаєш, де наркотики можна в селі знайти. Потім вони трохи побили, діда не трогали.
Вони нас привели назад, в підвал посадили. Там на пеньку сидів охранник з нами цілу ніч. Оце отут вас тримали в оцій? Так, якраз обстріли, це все було, це ми там сиділи. А тоді вони мене достали і повели в баню. Оце там, де мене били. Скільки людей було? Не знаю, я не бачу. Ну, около 10, може більше. І всі били? Це тут, було десь 4-5, може. Вони почали бити там їх молотками по колінах, автоматами, пістолет. В общем, все, що руки попадалися. А потім вони мене розділи і хотіли, накалили пруд, у кочергу накалили і хотіли на живот положити, щоб я їм вже все розказував. Потім хтось зайшов, сказав, що ви робите, хорош, і так вже дихати не може. Далі Максима з його сусідом-дідом перевезли в погріб приватного будинку, де тримали 3 доби, але вже не били. Звідти до головної, 3-ї катівні, де перед звільненням села одночасно в полоні тримали аж 22 людей. Тут стояла лавочка, і вони нас посадили на лавочку, і кожного тоді, як спускали в підвал, обискували, щоб нічого про собі не було, і кидали туди в підвал. І виходить, діда, коли кидали в підвал, він просто все зав'язане ж було, і він, виходить, одною ногою впав вниз, а другою піджав під себе. І один з русських там солдатів його впихнув ногою по спині дуже сильно, його тазобідрений сустав повністю вискочив. І він там сутки пробув в підвалі. Його достали наверх, руського медика повукали, він йому уставив ногу назад. І він тут ще сутки побув, вони його відправили додому. Підвезли до їхнього блокпоста до Петрівки, він далі сам по шкітеві бав. В підвалі було 3 пленних і було зверху, виходить, 3 українських солдата. Наші солдати українські теж були в плену. І виходить, вони дивилися, як пленними за пленними. Той, хто був у підвалі, то вони там давали бутилку сходити по-маленькому, давали бутилку води попити, перекусити щось. 26 березня цих 3 українських солдатів вони забрали, повезли кудись, я так зрозумів, міняти пленних на пленних. А з кожним днем сюди під'їжджали пленні. Дуже багатьох людей, як кажуть містяни, забирали в полон із цієї вулиці. Тут 27 лютого забрали у полон дівчину Вікторію Андрушу. Її тримали у одному із підвалів, і досі її ніхто знайти не може, ніхто не знає, де вона. Тих пленних була одна дівчина, Віка Андруша. Вони неї посадили тут за стол, вона розказала свою історію, за що неї задержали. Вона сказала, що я була там наводчиця, писала, куди їдуть русські колони. Вона не брехала нічого, сказала так, як все є. Кажуть, говорив на русскому, вона сказала, ні, каже, я патріотка України, я буду говорити тільки на українському. Вона говорила українською, так як вона ще вчителька, то вона говорила на українському. І неї 27 числа і разом із Ігнатовим забрали кудись і по сьогоднішній день навіть не знаю, де вони. А потім русський командир мені сказав вийти з підвалу, щоб я сюди вийшов. Він мене вивів на вулицю і сказав, що ти будеш дивитися за пленними, так як дивилися українські солдати. В один із останніх днів перед звільненням у цю катівню привезли ще полонених цивільних чоловіків із одного із сусідніх сіл. Наприкінці березня окупанти підірвалися на цьому БТРі у селі Стара Басань, або ж їх підбили наші. І, як розповідають нам місцеві, після цього вони озвіріли, забрали 7 місцевих чоловіків, усіх буквально з хати з цього кута. В живих залишилось лише 5, 2 вони в полоні закатували. Загорелись хаты. Здесь вот по соседству. И они меня побачили и прибежали сюда за мною. Начали говорить, выйди, бо мы подзовем вашу хату. Мне пришлось выйти, потому что у меня 9 человек было в хате. Ну что, я вышла, говорю, вы хоть не делайте ничего, у меня ребенок маленький. Они сказали, что мы делать ничего вам не будем. Они начали пытать, есть кто-то еще. Я говорю, у меня такой ребенок, они меня вот так откинули, зашли. Они начали шмонать всю хату, перевернулись на голову. А перед этим у меня сын был в армии здесь, украинец.
Они нашли форму. Этой формой чуть ли не весь пол вымыли. Батьку на них, зачем вы сюда пришли? Они начали кричать, что у вас президент террорист. Я ему говорю: папа, успокойся, сейчас позабирают вас всех, постреляют, потом что я буду делать? Они сперва Колю забрали и забрали племянника моего. И сказали, через полчаса мы вернем, мы таки побалакаем с ними. А потом через трохи пришли, второго сына забрали, чоловіка забрали. Почали бити, потім мішки на голову, в БТР погрузили і повезли десь ближче до Пісок туди. Держали нас у погребі без їди, без води. На другий день забрали у Новий Биків. Там почали опять бити, і на наступний день повели нас на розстріл. Він сказав ліворуч, ми розвернулися ліворуч, сказав, зніміть мішки. Ми зняли мішки і побачили 2 чоловік у ямі. Потім знову сказав розвернутися. Мені ствол до голови, брату ствол і відчиму ствол до голови. І сказав, якщо не твій би брат, не похож би на мого був би сина, ви б тут і лягли б. І сказав, бачите двохетажне здання, біжіть. І більше я нічого не пам'ятаю. Це скільки загалом ви були в полоні? 5 днів. Получається, якби били, і 2 дня були взагалі без їди і 1,5 суток без води. Спочатку нас 7 було, коли в Новий Биків перевезли, то там вже 22 чоловіка було. Брали 2 чоловік і говорили, хто на розстріл, тобто вдвоєм говорите, хто. Ну, и 1 человек какой-то, говорит, меня наберите. А его выводили, он говорил, может, отпущу, может, расстреляю. Были выстрелы, но некоторых он отпускал, а некоторых убивал. Максим, разом з яким були в полоні ці чоловіки, про вибірковість розстрілів розповідає схожу історію. І тоді русський командир вечором зайшов, попитав, як у нас тут діла, все добре чи ні. А цей же ж лисак йому каже, що можна мені, пожалуйста, кофе з молоком, і я буду ложитися спати. А він каже, якщо тобі кофе хочеться, пошли, я тобі зроблю лате. І він його вечором забрав 29 числа. Тут просто генератор їхній робив, що світ крутить. Я не чув, що вони далі там говорили. Його як забрали і все. А потім він 30 числа зранку в 8:30 прийшов. У нас тут часи так стояли, і ми дивилися по часам. Він в 8:30 прийшов і забрав вовка. Просто, я думав, без ніяких розговорів, він просто сказав вовк на виход і все. Я його до дверей так довів, він його по підручки забрав і вони пішли. Я думав, що просто знову на допит кудись повели. А потім він приходить і каже, хлопці, мені треба 4 трупа. 2 вже є, і треба ще 2. А потім він підійшов до Івашка, він дав йому рюмку водки і сказав, що ти підеш чи не підеш. Він сказав, ні, я не пойду. Вони його заставили, щоб він когось вибрав. Він сказав, я нікого вибирати не буду і сам не піду. Потім він кудись вийшов, через минут 5 він зайшов, випив рюмку водки, цей ж русський командир. І знов до Івашка підійшов, сказав, що ти готов чи не готов. Він сказав, я знов не піду нікуди. Він йому налив ще рюмку, а потім він сказав, що я готов, він пішов з ним. Потім він вже прийшов, як Івашка відвів, він прийшов ще раз, сказав, що хто йде на розстріл. Всі почали мовчати, він до мене прийшов і каже, що от вибирай ти, кого відправляти на розстріл. Кажу, зачем когось відправляти, кажу, щоб потім, як думали про мене, що хочеш. Кажу, піду я, кажу, зачем когось підставляти. Він каже, точно? Кажу, точно. Він мене вивів на вулицю, поставив на коліна, почав біля вуха стріляти. А тоді сказав, встань, сказав мені, щоб я тебе більше такого не чув. Усіх 3 чоловіків, про яких розказав Максим, виявили на території місцевого кладовища. Їхні тіла були дуже понівечені, викручені руки в одного чоловіка, враження, що переїхали голову іншому. Все, що відбулось в Старому і Новому Бикові – страшні воєнні злочини.
Менше місяця пройшло з того часу, коли звільнили Новий Биків, і люди вже прибрали майже все, що тут окупанти залишили після себе, жахи, які вони залишили в будинку культури. Залишилось тільки слава Росії. От для того, аби залікувати людям рани, які вони залишили після себе, не вистачить, мабуть, і життя. Вони як уїхали, що тут тишина була, це було 6 ранку. Ну, ми сиділи десь, може минут 20, може 30, сиділи тут. А потім ми тут так сиділи, щось говорили, думали, як правильно тікати, а потім чую, хтось відкриває двері. І нам відкрив один з пленних двері того, кого він повинен розстріляти, кого сказав, що він відпустив. І ми через кладбище то почали тікати, прибігли до мене додому. За розповідями полонених, із катівні в центрі села у безпечне місце всіх, хто лишився живими, вивів Максим. І так ми там розійшлися. Як себе зараз почуваєте? Та нормально. Більш-менш вже краще.